Вітаю, друзі! Ще з молодшого курсу ви знаєте, що літери в слові займають певні місця. І якщо підібрати слова, які мають однакові літери в кінці і звучать схоже, то вийде віршик. Адже ви пам'ятаєте, що таке співзвуччя називається римою. Але однієї тільки співзвучності недостатньо для гарного вірша. Треба, щоб слова відповідали спільній думці. Ось, послухайте. Сторінками цієї книжки мишка бігає від кришки. Мда, важко собі уявити таке. Спробуємо ще. Сторінками цієї книжки мишка бігає від шишки. Погодьтеся, це точно не наш варіант. Хоча й ніби співзвучне слово. Сторінками цієї книжки мишка бігає від кішки. Звісно, від кого ж іще може мишка бігати? Нумо, вгадаймо ще кілька рядків. Щойно гості на поріг, мама нам несе батіг. Ні, це якась дивна традиція батогом гостей зустрічати. Треба ще подумати. Щойно гості на поріг, мама нам несе горіх. Дуже гостинно. Горіх. Один на всіх. Усе співзвучно, але й це не наш варіант. Треба шукати далі. Щойно гості на поріг, мама нам несе пиріг. Правильно, гостинна мама пирогами частує, а не батогами. І не горіхом одним на всіх. На сам кінець давайте ще кілька рядочків складем. Сховався в лісі під пеньок колючий сірий молоток. Ой, наче і співзвучне слово. Але якийсь віршик не дуже зрозумілий. Пошукаймо ще. Сховався в лісі під пеньок колючий сірий ховрашок. Та ні, ховрашків я знаю. Вони м'якенькі, а не колючі. Ні, треба інше слово. Сховався в лісі під пеньок колючий сірий їжачок. Звісно, ну хто ще може сховатися під пеньок сірий та ще й колючий? Ось такий у нас із вами сьогодні вийшов творчий урок, друзі. Тепер ви знаєте, що для вдалого вірша має бути не тільки рима, а й загальний задум і здоровий глузд. Тож спробуйте самостійно вигадати кілька віршованих рядків. А я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!